свято завітали в обласну церкву на дитячий захід і перші концерти. Сама складати музику? Ну так. Я грала ще чорну пантеру на всі чорні клавіші. Коли я грала пролісок, я уявляла, як пролісок в лісі росте. А пантера як бігала по піску в джунглях. Це був дебют? Так. А ти знаєш історію свого інструменту? Фортепіано. Це є голосно і тихо. А ти ходиш в якусь музичну школу? Так. А скільки років ти займаєшся в музичній школі? Один. А ти плануєш тільки на одному інструменті грати чи ще на якихось? Я ще хочу грати на скрипці. Тобі подобається, як грають на скрипці, так? Так. І ще подобається, як на сопілці. На сопілці. Ти хочеш ще на сопілці грати? І на скрипці. А коли ти виростеш, ти будеш музикантом? Так. І художником. Так. Тобі подобається малювати? Так. Бо моя мама художник. А тобі подобається співати? Так. Можеш співати? Так. Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І ось весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе кошеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по клаці білі, по соніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, мамі усміхнусь. І біді, і жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Дуже мені сподобалось, як ти співаєш. Ти ходила колись вже на хори якісь, може, так, коли ходила. Співала? А де це було? Де ти співала? У першій музичній школі. Перший захід. Перший захід в мене відбувався в Хмельницькому. Був конкурс «Кришталева зірка». Я виграла подяку. А скільки років ти зрозуміла, що тобі треба піти навчитися грати на бандурі? До мене просто прийшла вчителька, яка зараз мене навчає, в мою просту школу. Вона набирала дітей в музичну школу на бандуру. І я зацікавилась цим інструментом. Я коли йшла в музичну школу, то я думала, що це велика гітара. Чи не важко було тобі грати перед маленькими дітьми? Ні. Вони тобі не заважали? Вони мені не заважали. Вони такі милі, хороші, що вони взагалі не заважають. А скільки в тебе було концертів в загальному? В загальному? Я не считала. Багато. Який твір тобі подобається грати? Мені подобається грати інструментальний твір «Вербо-вербо» – українська пісня. А яку ти пісню співала на заході? Я співала «Мрія», «Вишиваю рушничок» та «Веселий гопачок». У майбутньому ти плануєш стати музикантом? Я планую стати відомим музикантом, і ще я планую грати на цимбалах. Але в нас в Хмельницькому немає вчителя. Що окрім бандури тобі ще подобається? Окрім бандури, фортепіано, рояль. І ще я деколи хотіла побачити справжню кобзу. А які в тебе ще є захоплення, окрім музики? Я полюбляю малювати. Мені цього року, в суботу, Святий Миколай приніс пластилін, щоб ліпити скульптури і моделювати якісь там витвори. Я, наприклад, дуже люблю читати. Які ти книжки останнім часом? Я читала такі книжки. «Фея», книжку про ліс і читала енциклопедію. А які ти відомі книжки читала? Відомі книжки я читала «Лесі Українки», «Кобзар» Тараса Шевченка. Дякую тобі за розмову. Бажаю тобі творчих успіхів у навчанні. Дякую тобі теж. Обрав саме віолончель. Бо в неї вона гарна сама по собі, в неї гарний голос.
З чим ти можеш порівняти звучання цього інструменту? З людським голосом. У неї такий діапазон, що можна слухати як і жіночий, так і чоловічий голос. Чи знаєш ти історію походження цього інструменту? Так, спочатку були віолончелі, на яких грали, стояли і їх тримали в руках, потім на подушках, а потім вже до них додали шпіль. Я побувала на дитячому заході мої перші концерти, і я чула, як ти граєш. Чи тобі не заважали діти, які кричали? Як коли, от якщо я складне місце грав, то вони заважали якби. Які твої улюблені твори? У мене багато дуже улюблених творів, але от зараз у мене буде сьогодні концерт в музичній школі, там де я вчусь, і я буду зі своїми однокласниками, друзями грати в квартеті грузинський танець. На кого ти рівняєшся з музикантів? Я рівняюсь на віолончелістів, наприклад, Растропович, Ахназарян, Денис Северин, і я до нього на майстер-клас їздив. Ще я рівняюсь до свого батька, він художній керівник філармонії, грає на флейті. А мама в мене скрипалька, вона соліст філармонії. Чим ти ще захоплюєшся, окрім музики? Ще я ходжу на малювання, цим теж захоплююсь, це якби моє хобі. На читання книжок в тебе вистачає часу? Любиш читати? Я якби лягаю чуть-чуть раніше, як завжди, і читаю до самої ночі. А які книжки твої самі улюблені? Ну, книжок я багато люблю, але в мене є два улюблених письменника. Це Всеволод Нестайко та Жюль Верн. А які казки Всеволода Нестайка ти вже прочитав? Я прочитав твори «Неймовірні детективи», ще я прочитав «Червні окуляри», «Чарівний талісман» і багато інших.